В останній день липня представники міської ради анонсували підвищення вартості проїзду в електротранспорті до 6 гривень. Постанова почне діяти з 3 серпня. Доки люди жаліються на нову ціну, тарифи на опалення залишаються без змін, принаймні до 1 листопада. Тоді має з'явитися точна цифра, кажуть комунальники. В минулому році вартість опалення за 1 квадратний метр становила до 50 гривень. Чи буде вона нижчою цьогоріч, цілковито залежить від цін на газ. Тарифи встановлює Національна комісія по регулюванню з питань економіки і комунальних послуг, якою ми є ліцензіантами. Ми в настоящий час подали всі документи, які затребували, далі там рішається. Буде знижка на газ, буде дешевше, ні, зараз ми нічого сказати не можемо. Ми сподіваємося, що все-таки буде дешевше. Ну не набагато.